Ну що, доброго дня всім. Сьогодні вирішили з Олешкою порибалити на нашій мікрорічечці. Перший раз по відкритій воді. Крига вже розтанула. Воду пруть сильно. Ну, ми попробуємо щось піймати. Понятно, що поки показати. Рибалити будемо з вами на азурочку X-Game до 7 грам. Так, Віталя, ми на твоєму місці. Ти тут ловив по 100 окуней, кажуть. Не повторяйте такий, я не знаю тільки букву Х, на букву Х отакий, що робимо ми, тому думайте головою, а не оцим містом, яким Олег стоїть до мене. Так, ну з Богом. Віталя, ми на тебе надіємося. Ого. А, тут вже 2 грама вже, йо-моє, думаю, що це я так зашвырнув. Ну, звісно, сильне течення вносить свої корективи. Проводку зробити непросто. Віталя, перший пішов. Ну прямо з-під криги. Прям з-під криги. А, який? Опа. Прям з-під кабосик. Первая проводочка, есть окунёк. Не супер большой, ну и не самый маленький. Грамм 70, наверное. Ну, кстати, смотрите, как хорошо съел нашего рибетлича. Давайте попробуем такого красивенько отпустить. Опа. Жизнь была видна. Кёрлинг. Окуняма. Да. Так, ну что, продолжаем. Вторая результативная поклевочка. Тут, конечно, единственное, что немножечко мы тут пляшем на этом льду. Он гуляет и, естественно, рыбку это настораживает, да? Но все равно, как видите, поймать можно. Поклевки мега осторожные, еле-еле ощутимы, прямо на грани. В общем, можно было бы и пропустить даже. Два грама падає, як будто ви, блін, фідер закинув. Тарабаня, да? В общем, не зря вернулись. Такий ось кабанчик. Шахту прям. Казалось бы, да, зима? Шахту. Не очень аккуратно получилось, но можно. Уходи.